хочу подякувати юридичному відділу «Сміла Комунтеплоенерго» Галині Олександрівні Лук'яненко і члену своєї команди Сілко Оксані Іванівні, яка на сьогоднішній день є начальником юридичного відділу виконавчого комітету Смілянської міської ради. Дівчата просто молодці, дівчата живуть цією справою. Повернулися вчора, було, ну знаєте, як вони розповідали, от в Київському апеляційному суді на розгляд кожної справи 5-15 хвилин. На нашу справу ж, це справа ЗНАК «Нафтогазом України», було півтора години. Півтори години визначено суддею на судове засідання. Судове засідання було дуже важке, ця справа була дуже важка і вона така була, знаєте, вирішуюча в деякі моменти і переломна. Дівчата вчора відсудили в апеляційному суді один із договорів реструктуризації на суму 7 мільйонів 410 тисяч гривень. В загальному це вже четвертий суд апеляційної інстанції, який відсуджено. В загальному там сума більше 21 мільйона гривень, але ж було 86 мільйонів гривень, які підписані договори реструктуризації. По цьому вже договору на 7 мільйонів 410 тисяч ми маємо право не сплачувати цей договір, тому що, звичайно, НАК «Нафтогаз» він так просто не залишить, він буде подавати в касаційну інстанцію, але ж рішення апеляційного суду набирає чинності з моменту його оприлюднення. Тобто в четвер вже буде повний текст рішення, як нам пообіцяли, тобто завтра. І ми вже з того часу маємо право не платити за цим борговим договором. Далі ми будемо займатися. У нас ще, ми напрацювали вчора механізм, ми далі будемо подавати ще ряд буквально справ і ряд позовних заяв до суду. Ми хочемо боротися до кінця, тому що там є спірні питання, зокрема договори, гарантії, які підписані тодішнім секретарем міської ради Федоренком та керівником комунального підприємства Тисленком. Ну, як на мене, вони не мали права підписувати ці договори, тому що міська рада їх не зобов'язувала і не вповноважувала підписувати ці договори. Це є основним нашим аргументом в судових засіданнях. Тому ми будемо надалі працювати. Це, звичайно, процес не швидкий. Це процес довгий, але ми будемо йти до кінця, ми будемо відстоювати інтереси міста. Я думаю, все ж таки за рік, за два, за три, я не знаю, як у нас буде судова система, ми все ж таки поборемо цю систему і цю боргову яму по газам.